Дорогі брати і сестри, ось двері благословенного місяця Рамадан відкриються. А це значить, що двері раю відчиняться, а двері ада зачиняться. І буде сказано: о той, хто прагне робити добро, роби його. І буде сказано: о той, хто прагне робити зло, зупинись. На нас чекає шляхетний Коран, таравих намази чекають на нас. Дві радощі кожен день посту чекають на нас. Солодкі івтари і радість зустрічі з Всевишнім і його безмірна нагорода. Ніхто і ніщо в світі не здатні перешкодити цьому. Навіть якщо карантин продовжиться, ми можемо все це робити вдома, адже вся земля для нас встановлена місцем поклоніння. Слідувати шляху істини нелегко, завжди говорити слово правди, не бути зламаним, скореним важко. Наша місія – нести свідчення заради Аллаха, і не будуть рівні зло і добро. Безсумнівно, після труднощів прийде полегшення. І безсумнівно прийде той день, коли згине ворог, батьківщина буде вільною, і наша колишня велич буде відроджена. Вітаю всіх з благословенним місяцем Рамадан.